Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Політолог вважає, що зупинити небезпечний задум Путіна можуть ворогуючи між собою, але злочинці, які давно вийшли з-під його контролю і рвуться до влади, такі як Пригожин і Кадиров. Все голосніше звучать розмови про загрозу, що нависла над Україною і світом з боку Запорізької АЕС, яку росіяни будь-якої миті можуть підірвати. Свою точку зору з цього приводу в ефірі 24-го каналу на YouTube висловив Андрій Піонтковський. Політичний експерт повідомив, що Путін може зважитися на ядерну провокацію, але його метою стане швидше за все не Запорізька АЕС. Зіткнувшись з неможливістю вдарити по натовських країнах та ще й Америці, як він збирався, йому найлегше підірвати свою Курську АЕС. Цього я не виключаю. Потім публіцист пояснив, що може завадити Путіну впровадити в життя план підриву Курської АЕС. Це ж глибокий внутрішньополітичний конфлікт усередині Росії. Це протистояння ПВК Вагнера та Генштабу. Протистояння ПВК Вагнера і Кадирова. Вони вже починають вбивати один одного. У цій обстановці нам скоріше слід очікувати, що ця група, яка протистоїть Путіну, а вона досить впливова, зможе врятувати Курську область від цієї долі. У нього не така безмежна влада над суспільством і навіть над власною армією. Тим часом Андрій Піонтковський підкреслив, що ситуація з протистоянням між окремими групами та особами в РФ, які раніше були вигідні Путіну, більше не контролюється. Цей конфлікт вийшов з-під його управління і загрожує йому самому. Раніше Піонтковський припустив, яка країна зможе припинити ракетний терор України. Порятунок України від ракетного терору РФ відомий журналіст бачить у наступному. Іран має вже 40-річну історію відходу з-під американських санкцій. Я не думаю, що якісь нові в цьому допоможуть. Рішальну роль може зробити лише Ізраїль. Напруга між Ізраїлем та Іраном зростає. Про великомасштабну війну всі азіатські лідери говорять як про реальну можливість. І перш за все йдеться про операцію Ізраїлю щодо знищення іранського ядерного потенціалу, а заразом буде ракетний потенціал знищений. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!